Вітаю вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, які зміни ЄС підтримує в Україні, як Київ просувається на шляху реформ і чому Україна та ЄС сильніші разом. Ось деякі теми програми. Нормандський формат для подальших газових перемог. Попередні у форматі ЄС, Росія, Україна провалилися. Український потенціал із виробництва біопалива принаймні в 10 разів більший за нинішні потужності. В ЄС заявляють про готовність його імпортувати з України. Напрямок – Одеський. Туристична галузь регіону демонструє сталий розвиток. Серед переваг – море, місто, ліси, а тепер і сервіс. Євросоюз готовий допомогти Україні в розрахунках за імпорт газу. В Брюсселі кажуть, що готові залучати для цього кошти міжнародних фінансових установ після того, як «Нафтогаз» надасть фінансовий план закупівель. Про необхідність існування такого плану йшлося і під час тристоронніх газових переговорів у Відні. Зустріч делегації України, Росії за посередництва Євросоюзу завершилася безрезультатно. Сторони так і не узгодили так званого «зимового пакету» постачання газу, не визначилися у ціні та обсягах поставок. Активної газової дипломатії до кінця літа годі й сподіватися. Прогнози аналітиків ринку підтвердилися у Відні. Сторони так і не домовилися, за якою ціною і в яких обсягах Росія постачатиме газ Україні. Ситуація проясниться ближче до початку опалювального сезону. У нас буде зустріч після літніх канікул на рівні експертів. І вже у вересні ми зустрінемося на політичному рівні. За цей час ми спробуємо краще підготуватися, щоб уникнути розбіжностей у подальших перемовах. Попри складну природу вчорашньої зустрічі, було очевидно, що тристоронній формат працює. Зараз ми розроблятимемо подальші пропозиції, як просуватися далі. Питання про постачання газу обговорюватимуть на вищому політичному рівні у форматі Нормандської четвірки, яка дотепер зосереджувалася на переговорах про встановлення миру на Донбасі. І хоча досягти повного припинення вогню поки що не вдалося, Євросоюз і надалі наполягає на політичному вирішенні конфлікту. Про це у Києві говорив президент Європарламенту Мартін Шульц. Події в Україні стосуються усіх європейців, наголосив він з трибуни Верховної Ради. Нам треба дивитися в обличчя фактам. Немає військового розв'язання конфлікту. Всі сторони дуже добре знають про те, що необхідно обмежувати себе, стримувати і утримуватися від розпалювання війни і підбурювання націоналістичної риторики. Історія навчає нас, що занадто часто підбурені настрої дуже легко можуть вийти з-під контролю. Дозвольте мені нагадати вам слова великого американця Мартіна Лютера Кінга. Він сказав, що старий закон око за око залишає всіх сліпими. Таким чином, усі сторони і міжнародне співтовариство мусять зробити все, що можна для того, щоб запобігти повному виходу цієї ситуації з-під контролю. У переговорах з Росією Євросоюз не відступиться від принципів міжнародного права. Має дотримуватися повага до територіальної цілісності та суверенітету України. Якщо ж миру не досягнуть, Брюсселі не вдаватиме, що конфлікту немає. Санкції не скасують. Треба проводити переговори з Росією в той же час, дуже чітко вказуючи на те, що ми не відмовимося від наших принципів і не буде ніякого повернення до справ, як завжди, якщо Мінські угоди не будуть повністю виконуватись. Не менш важливе завдання для ЄС – соціальна та економічна стабільність в Україні. Щоб подолати поглиблення соціальної нерівності та підтримати українську економіку, Єврокомісія виділила 13 мільярдів євро. Особлива стаття витрат – гуманітарна підтримка українського сходу. Бюджет нового пакета допомоги сягає 15 мільйонів євро, повідомив єврокомісар з гуманітарної допомоги Христос Теліанідес. Він особисто відвідав Краматорськ. We are today at the warehouse of SOS Kramatorsk.
Сьогодні ми перебуваємо на складі допомоги гуманітарної організації «СОС Краматорськ», щоб на власні очі оцінити ситуацію, подивитися, що ці відважні люди роблять. Солідарність Європейського Союзу міцна, реальна і довгострокова. Українці, котрі потребують допомоги, не залишаться наодинці із своєю бідою. Загалом гуманітарна підтримка від Євросоюзу та членів ЄС з початку 2014-го перевищила 223 мільйони євро. За останніми оцінками, гуманітарної допомоги нині потребує близько 5 мільйонів громадян України, які постраждали від збройного конфлікту. Торік Україна наростила виробництво твердого біопалива вдвічі, досягнувши показника у 2 мільйони тонн. Учасники ринку кажуть, що виробничий потенціал принаймні в 10 разів більший. Йдеться майже про 4 мільйони гектарів угідь, де такі культури могли б рости. Виробникам уряд повернув зелений тариф і обіцяє подальше стимулювання. В ЄС заявляють про готовність купувати українське тверде паливо на тлі планів збільшити використання відновлювальних джерел майже вдвічі. Замість вугілля, нафти та газу – лушпиння та деревина. На тепер в ЄС альтернативні джерела енергії складають 15% потужностей. З них 70% – це біомаса. Виробництво сягає 100 мільйонів тонн на рік. Утім, у планах за 5 років збільшити виробництво на 40%. У Європейській асоціації біомаси заявляють, в ЄС готові імпортувати біомасу з України. Європа досі залишається залежною від імпорту енергоносіїв з нестабільних регіонів. А це може спричиняти геополітичні проблеми та витік капіталу. Адже імпорт викопних видів палива становить понад 4% ВВП ЄС. У нас вже є у планах до 2023 року збільшити використання відновлюваних джерел на 27%. У планах українських енергетиків за 5 років наростити потужність відновлюваних джерел енергії у понад 5 разів. Виробництво біомаси має зрости в усі 40 разів. Ця амбіціозна задача потребує, по самим скромним навіть оцінкам, це без модернізації сектору комунального теплоснабжения 17 миллиардов евро. Да? Ну, понятно, что для привлечения такого объема инвестиций необходимо создать условия. Науковці кажуть, енергетичні рослини здатні стати вирішенням. Українські чорноземи не треба засівати рапсом та цукровим буряком. Енергетична верба – тополі на поготові. У цьому дослідному господарстві, що на Київщині, вже кілька років шукають альтернативні рослини. Навіть власні сорти вивели. Пропонують дешевий посадковий матеріал. Дві тонни пелет – це 1000 кубів газу. Оце така десь арифметика. Якщо брати деревину, не гранульовану, то це 1 до 3. 20 тонн з гектара в рік можна отримувати із саме верби. Плантації енергетичних культур в Україні сягають лише 4 тисячі гектарів. Потенціал принаймні у 10 разів більший. До того ж, клімат України сприяє вирощуванню енергетичних культур по всій території. Але в Україні є тенденція до стрімкого зростання. В першу чергу у нас розвивається виробництво твердого біопалива, на відміну, скажімо, від виробництва біодізелю, біетанолу, біогазу. Там є проблеми законодавчі, там є цей напрямки рухаються дуже повільно. То тверде біопаливо розвивається стрімко. В Україні стрімко розвивається виробництво пелет та брикетів. У 2013 році воно сягнуло понад мільйон тонн. За підрахунками експертів, сировини в наявності майже 30 мільйонів тонн. А це еквівалент 13 мільярдів кубометрів газу. Основне виробництво твердого біопалива було орієнтовано на експорт, то на сьогодні, в порівнянні, наприклад, з минулим роком, ми вже бачимо динаміку зростання внутрішнього ринку. Фактично, вже вони зрівнялися. В цьому році, за нашими прогнозами, внутрішнє споживання та експорт твердого біопалива зрівняються. Нині держава компенсує встановлення котлів на твердому паливі. Багатоквартирним будинкам відшкодовує і енергоефективні заходи. Об'єм програми сягає 300 мільйонів гривень. Уряд сприяє виробникам альтернативної енергії. Повернули зелений тариф. Стимулюючі заходи продовжуватимуть і надалі. У нас прийнят парламентом закон 2010-Д і знаходиться на підписанні президента. Я думаю, що є всі шанси, що він буде підписан в скором времени. Саме головне, що зелений тариф сохранен, гарантирован до 30-го года. Є прив'язка к євро. Серед нововведень уряду і створення регіональних енергетичних кластерів. Пілотні проекти стартують у Хмельницькій, Рівненській та Вінницькій областях. Ці регіони випробовують повний цикл від виробництва твердого палива до споживання послуги. Результати покаже опалювальний сезон.
Агрострахування як стимул для розвитку приватного фермерства. Україна близька до вдосконалення законодавства. Над текстами майбутніх законів працюють українські, європейські та канадські фахівці. На тепер агрострахуванням переважно користуються агрохолдинги, вдаючись до послуг компаній з інших країн. Також, на відміну від ЄС, витрати на страхування лягають на виробника. Тоді як у Євросоюзі активно практикується субсидіювання. Наприклад, у Польщі цьогоріч фермер сплачуватиме лише третину вартості послуги, решту компенсує уряд. Існують також механізми обов'язкового страхування. Повені, гради, заморозки та посуха. Аграрії, як ніхто, залежні від примх погоди. Фермер з Дніпропетровщини оглядає перші паростки озимини. В Небесній канцелярії вирішили знищити 60% озимого ячменю. Не було опадів на протязі 3 місяців. Опадів не було. І тут ніяка б технологія нас не врятувала. Сильні морози, і воно буде ушкоджено або взагалі знищено. Саме у 2012 році хлібороби втратили третину посівів рапсу. Лікті кусали і виробники фруктів. Через холодну зиму вимерзло більшість кісточкових фруктів. Цьогоріч град на Одещині побив молоді сади винограду. Коли врожай не врятувати, економічні наслідки негоди можна звести на нівець, якщо врожай попередньо застрахувати. Але у переліку страхових послуг агрострахування пасе задніх. На сьогоднішній день при дорогозні ресурсів, і якщо подивитись зараз на ціну на пальне, на засоби захисту, на всі ресурси, які вкладуються в технологію, то, скажімо так, приїжджаючи до аграрію, починаючи з ним говорити про страхування, дуже часто чуєш відповідь: яке агрострахування? Мені на дистопливо не вистачає. Тут на допомогу мала б прийти держава і частину премій компенсувати з бюджету. Система субсидій працювала кілька років, але себе не виправдала. Компенсацію отримували не всі агровиробники. На заваді стала громістка бюрократична машина і витратні процедури страховиків. 3 роки тому навіть створили державний агростраховий пул. Не удовлетворені, к сожалению, нинішнім уровнем розвитку страхового бізнесу в агростраховании на Украине, и мы считаем, что тот закон, который действует у нас с 2012 года, он не заработал в полную силу, и он требует значительных изменений, доработок, либо вообще создания какого-то нового законодательства. Робоча група вже працює над змінами, кажуть в аграрному міністерстві, і навіть новий законопроект підготували. Незабаром його відправлять у комітети Верховної Ради. Тож системі агрострахування в Україні бути, запевняє голова робочої групи Владислава Рутицька і анонсує появу нового аграрного пулу. А от чи поновить держава субсидії в агрострахуванні – питання відкрите. На сьогоднішній момент ми маємо працювати питання, які пов'язані з бюджетом. І на сьогоднішній момент ми маємо працювати, як має функціонувати ця система. Державно-приватне партнерство – успішна модель, яка працює і в Європі, і в світі. Польща не виняток. Нинішню систему субсидування премій схвалила Європейська комісія. Діятиме вона наступні 5 років. Понад 1 мільйон господарств отримують підтримку із боку ЄС. Та успішному розвитку передував і гіркий досвід. 2010 рік. Повінь знищила левову частку врожаю. Фермери зазнали великих збитків. Тепер страховку має чи не кожний 5-й фермер. Найбільше – виробники енергетичних культур – рапсу та цукрового буряку. Найменше – овочів та фруктів. Польський уряд цьогоріч пішов на поступки і збільшив відшкодування премій до 65% від вартості страховки. Та поряд з цим в країні діє і закон про обов'язкове страхування. Принаймні половина посівів мають бути застраховані. На підтримку агрострахування передбачили майже 500 000 злотих. Страхування є дуже дорогим – від 3 до 10% вартості врожаю. І ефективний спосіб подолати це вводити субсидії. В таких країнах, де це успішно реалізовується, уряд бере у цьому участь. Без такої підтримки держави ця система не буде працювати успішно. Також не варто вводити обов'язкове страхування, якщо немає нагоди відшкодувати частину премій. Українська система агрострахування розвивається в умовах затягування пасків, нагадують українські чиновники. Утім, поряд з браком фінансування держава переживає і кадровий голод, наголошують експерти. Лише кілька років тому завдяки міжнародним експертам з'явилася база даних з врожайності культур. Це необхідно для розрахунку самої страховки. Сьогодні вже є сертифіковані спеціалісти, які виїжджають в полі, які розмовляють з фермером на одному язикі, що дуже важливо. Але якщо ми бачили в Турції, це 2200, то у нас це 32 чоловіка. Тобто, одне з направлень, куди слід також нам рухатися.
Лише 10% виробленої продукції в Україні мають страховку. Цим інструментом користуються агрохолдинги. Звертаються до іноземних компаній, бо більше довіряють європейському законодавству. Заповнити цю прогалину взялися спеціалісти проекту Світового банку «Розвиток агрострахування в Україні». За 7 років експерти розробили концепцію розвитку системи страхування сільськогосподарської продукції. Основні зусилля наразі повинен зробити уряд. Агрострахова галузь є сфера співпраці між урядом і приватним сектором. І наразі ми вважаємо, що уряду України необхідно здійснити великі зусилля щодо створення і удосконалення нормативно-правової бази і регуляторної бази в галузі агрострахування. У такому випадку Україна мала б найкращу систему агрострахування у Європі, бо ваш аграрний сектор є надзвичайно потужним. Своє слово Верховна Рада має сказати вже восени. Саме після канікул депутати візьмуться за розгляд удосконаленого проекту закону в агрострахуванні. Потенційно за допомогою нових страхових продуктів може бути застраховано понад 12 мільйонів гектарів посівних площ. Херсон став одним із міст, де тривають активні заходи з підтримки внутрішніх переселенців. Понад 700 тисяч євро було виділено на реалізацію проєкту ЄС «Активація територіальної громади міста Херсона для подолання проблем внутрішньопереміщених осіб». Значну частину з цих коштів витратять на ремонтні роботи в гуртожитках, де тимчасово мешкають жителі Донбасу та Криму. Близько 350 людей матимуть можливість поліпшити житлові умови. Крім того, проект передбачає навчання, перекваліфікацію та допомогу у працевлаштуванні. Ось тут моя кімната, в якій я проживаю. Тут наші от такі от умови. Стілець, стіл, два ліжка та поличка з книжками. У цій скромній кімнаті Валентина разом з онукою живе вже близько року. Жінка розповідає, з Луганської області тікали від війни поспіхом, тож з собою брали найелементарніше. Сподівались на швидке вирішення конфлікту та повертатись додому і донині небезпечно. Буває спокійно, бувають тут бойові дії, так що є розрушення, є пожежі. Школа, в якій я працювала, згоріла. На 7-му поверсі цього гуртожитку зараз проживають 20 переселенців з Донбасу, серед яких є інваліди та немовлята. Тут вони оселилися ще влітку минулого року. За цей час у цих стінах народилися 2 дітей. Умови, в яких проживають люди, спартанські. Взимку холодно, гаряча вода та ванна відсутні. Береш тазик, ставиш сюди один тазик, потім сюди ставиш великий, і з ковшика поливаєш туди джакузі. Зробити тут ремонт, покращити умови та придбати побутову техніку для цього та ще 4 херсонських гуртожитків беруться ресурсами ЄС. Херсонська міська влада отримала грант на подолання проблем внутрішньопереміщених осіб. Серед основних проблем представники місцевої влади називають брак вільного житла, тому що кожного дня в область прибувають люди зі Сходу та окупованого Криму. Офіційно зареєстровані в управлінні труда і соціальної защиты населення 4451 чоловік. Діти 1010 чоловік, інваліди 231, пенсіонери 1472 чоловік. Це різні судьби, різні підходи, різний достаток, різні требування, різні умови і обстоятельства. Масив нерішених проблем, необхідність кардинальних рішень, системних рішень для людей, лишених фінансового, матеріального запасу прочності, стоїть дуже актуально. Відремонтувати приміщення та закупити техніку обіцяють протягом 3 найближчих місяців. Загалом базовий ремонт охопить понад 3000 квадратних метрів житла, де зможе одночасно розміститися близько 350 людей. Іншим напрямком роботи в рамках проекту стане соціальна адаптація переселенців. Второй элемент этого проекта – это обеспечить социальную помощь. Да? Это медицинская помощь, и психологическая помощь, и легальное консульство. Вот, да? И потом еще третий элемент – это будут тренинги. Да? Тренинги, которые переселенцы проводят для переселенцев, и обучая способам построить свой бизнес. Дія проєкту розрахована на 1,5 роки. Його загальна сума – 804 тисячі євро. З них ЄС профінансує понад 700 тисяч. Лева частка коштів піде на основний компонент проєкту – тимчасове розміщення переселенців з Донбасу та Криму. Як ефективно налагодити торгівлю на європейських ринках в контексті угоди про асоціацію навчалися харківські підприємці.
У місті відбувся семінар для виробників, які мають намір розширювати ринки збуту в ЄС. Це була зустріч із представниками регуляторних органів і великих підприємств, які розробляли систему технічного регулювання в самому Євросоюзі. Серед головних мотивів зустрічі – застосування нового законодавства України в галузі технічного регулювання, підготовка до експорту нехарчової продукції і головні принципи співпраці. Організатори і учасники заходу констатують значне посилення цікавості українських виробників в організації експорту продукції до країн ЄС. Одне з головних завдань – уніфікація технічного регулювання, коли українські оцінки якості товарів визнаватимуться в ЄС і навпаки. Проєкт «Сприяння взаємній торгівлі шляхом усунення технічних бар'єрів між Україною та ЄС» фінансується Євросоюзом і діє в Україні із 2011 року. Наразі Україна реформує свою систему технічного регулювання у відповідності з європейською системою. Темп проведення реформ пришвидшився завдяки підписанню угоди про асоціацію між Україною і ЄС в минулому році. Звісно, ця угода матиме свій вплив на діяльність промисловості. З однієї сторони, промисловцям доведеться адаптуватися до системи, що відповідатиме системі ЄС. З іншої, українська продукція зможе потрапляти на ринки ЄС на тих самих умовах, що діють для країн ЄС. Європейський Союз передає Україні в рамках програми бюджетної підтримки 39 мільйонів євро, тобто на закупівлю обладнання, випробувального і так далі, для підготовки української інфраструктури, для роботи згідно з європейськими правилами і нормами. Тобто ці кошти адмініструються з боку українського бюджету і в рамках програм українського бюджету закуповується відповідне обладнання. Наша компанія є експортером нашої продукції, тому дійсно є така необхідність отримати інформацію по поводу експорту непродуктових товарів. В принципі, радує те, що наша компанія вже отримала сертифікати відповідності, о чому говорила сьогодні на цьому семінарі. На Одещині місцеві підприємці, власники ферм та ділянок поблизу мальовничих місцин активно розбудовують власний туристичний бізнес. Розвитку сприяє дедалі більший потік туристів. Йдеться про альтернативу пляжному відпочинку – екотуризм, екскурсії до біосферних заповідників, річок та озер. Це сприяє розвитку невеликих сіл та містечок, а Одещина претендує на статус головного туристичного центру Південної України. В області діє проєкт ЄС із підтримки туризму як каталізатора розвитку сільських територій. Кінно-спортивний клуб у селі Богнатове на Одещині став справжньою мекою місцевого екотуризму. Комплекс розташований на узбережжі Хаджибейського лиману за півсотні кілометрів від Одеси. Власники маєтку на території колишньої ферми звели готельний комплекс та майданчики для прогулянок верхи. Номери до кінця літа заброньовані, переважно українськими клієнтами. Власники планують залучати європейського споживача. Много конюшен, много спортивных клубов, но, к сожалению, немногие стоят на таком прекрасном месте, на берегу Хаджибеевского лимана. То есть, природа, деревья, вы же видите, красиво все. С точки зрения иностранного туриста, к сожалению, пока практики такой нету. Хотілося б, звісно, щоб ми привлекали іноземних туристів. Підприємці Біляївського району користуються підтримкою проєктів ЄС із розвитку туризму. Комплекси активно будуються поблизу Нижньодністровського національного природного парку. Дерев'яні будиночки розтягнулися вздовж узбережжя Дністра, пропонуючи туристам комфорт посеред дикої природи. Проєкт фінансується Європейським Союзом. Він був обраний у відкритому конкурсі проєктів 2 роки тому та отримав грант. Це один із прикладів об'єднання зусиль та ініціативи Євросоюзу з розвитку сільських територій у цілому у всій країні. Комплекси зеленого туризму активно розвивають вздовж траси Одеса-Київ. Невеликі готелі об'єднують переваги – розташування поблизу автостради та затишку сільських маєтків. Я побачив там дуже багато талантів, і після цього як-то мені взагалі немає сумнівів в розвитті Роздільного району, в економічному і в культурному плані. А сьогодні, після такого сердечного прийому, я впевнений, що всім туристам тут дійсно подобається.
У самому роздільному був створений інформаційний туристичний центр, де подорожні будуть забезпечені інформацією щодо відпочинку у районі. Працює й інтернет-портал. Тут можна буде забронювати місця і одразу сплатити за послуги. Місцева влада розраховує, що це значно збільшить кількість туристів. Это стимул для улучшения. Поэтому в самом названии этого проекта заложено все самое позитивное, что можно сделать для развития территории. И в первую очередь сегодня, если мы можем сделать акцент на городе, то очень проблематично развить в плане туризма сельские территории. В странах Европы зеленый туризм – это уже давно не ноу-хау. Лише торік туристична сфера Одещини отримала 152 мільйони гривень інвестицій у розбудову об'єктів для відпочинку. Найперспективніша галузь – екологічний туризм, подорожі до недоторканих та часто природоохоронних територій. Завдяки співпраці місцевої влади та проєкту ЄС у галузі створено чимало робочих місць, а одеський напрямок стає дедалі популярнішим місцем відпочинку. Молоді журналісти, юристи та політологи змагалися у знаннях щодо законодавства ЄС, політичного та економічного устрою Євросоюзу. В представництві ЄС в Україні підбили підсумки молодіжного конкурсу «Молодь за Європу». Знавців європейської тематики обирали з усіх областей України кращі, зустрілися на брейн-ринзі у Києві. Яка інституція розпоряджається грішми Європейського Союзу та хто має повноваження писати закони для усієї європейської спільноти? Чотири найкращі команди борються за місце під сонцем у фіналі конкурсу «Молодь за Європу». Увага! Назвіть 5 країн Євросоюзу, які разом з Україною та Сербією підписали у 2003 році рамкову конвенцію про охорону та сталий розвиток Карпат. Час. Віз Бондарчук Денис. Так. Це була Румунія, Польща, Словаччина, Молдова, Угорщина. Змагання влаштували вперше за ініціативи представництва ЄС в Україні. Журі оцінює, наскільки добре учасники знають устрій європейських інституцій. У фіналі змагаються львів'яни, одесити, кіровоградці та кияни. Олександр – капітан команди з Кіровограда. Він – журналіст і пише на європейську тематику. Якщо брати організацію, в якої я постійно займаюся, це досить вузько, ніхто про це майже не знає. А такий турнір дає змогу отримати як молодій інтелектуально розвинутій молоді, дізнатися про більше про Європу. У команді Олександра грає Юлія Носко. Дівчина ще не відвідувала європейські країни, утім добре орієнтується в історії Євросоюзу. Вона переконана, українська молодь має вивчати європейське законодавство, адже бачить свою батьківщину повноцінним членом ЄС, а ще мріє про подорож до Німеччини. Найбільше хочу, звичайно, потрапити в Німеччину. Мені дуже подобається їх менталітет, дізнатися, що вони думають, наприклад, про нашу країну. Питання для учасників нелегкі, зізнаються організатори. Їх підбирали представники громадських неурядових організацій, а також вітчизняні міністерства. Завдання стосуються реформ, які має впровадити Україна, щоб приєднатись до ЄС. Треба також знати про шлях інших країн, які недавно стали частиною євроспільноти. Базу для таких знань учасники формують у так званих євроклубах, навчальних гуртках. Скажімо, у Дніпродзержинську таких більше 30. Що дають євроклуби? Да? По-перше, це різноманічність заходів, які проводяться з європейської тематики. І до днів, наприклад, таких, як День толерантності, День європейських мов. Ростислав Стеблак – капітан одеської команди. Він студент юридичної академії. Вважає, Україна має реформувати судову систему і наблизитися до європейських норм захисту прав людини. Цей турнір є мені надзвичайно цікавим, так як дає перспективи подальшому мати рівний такий досвід у спілкуванні з європейськими колегами. Організатори підготували й творчу частину конкурсу і запропонували усім охочим зняти відеоролик про Україну та Європу. До журі надійшло 200 робіт. З-поміж них найкращим визнали роботу студента Національного університету кіно, театру та телебачення імені Карпенка Карого. Робота про українців, які не чекають офіційного членства в ЄС, а щодня починають формувати європейські норми життя в собі. Ми пов'язуємо із Європою
європові, такі всі позитивні якісь цінності і прояви. Багато помічаю в українцях також, і це просто ну, таких дрібниць і таких простих речей, і людяності просто, і людяного відношення одне до одного, і до свого міста, до своєї країни. І це насправді такі речі, яким не потрібні документи, асоціації, угоди. Українська молодь дуже добре систему знає на сьогоднішній день, тобто в цьому проблем не буде. Якщо українська молодь, що сьогодні бере участь в нашій грі, не забуде цю інформацію, то це буде просто чудовий поштовх для розвитку України в європейському напрямку на майбутньому. Перемогу в конкурсі «Молодь за Європу» вибороли одесити з команди «Тріумф», а їхні суперники здобули заохочувальні призи. На сьогодні це останнє повідомлення випуску. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів ви знайдете на сторінках проєкту у мережах YouTube та Facebook. До зустрічі за тиждень. Нехай вам щастить!